28-річний військовослужбовець Василь Шишол на позивний «Віскас» працює в аеророзвідці 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Розповідає, до повномасштабного вторгнення бойового досвіду не мав. Та за понад рік Великої війни брав участь у боях на всіх напрямках. При звільненні Херсона дістав поранення руки. Втім, згодом знову повернувся на фронт. Частково займався військово-спортивними іграми, стрейкболом, тому деякі військові навички я мав, а от фахову справу вже володів не на службі. На відміну від «Віскаса», його побратим Олександр Могильний на позивний «ГУЦУ» військовий досвід мав. У 2014-2015 роках брав участь в АТО ООС. ГУЦУ розповідає, його загальний військовий стаж – 17 років, оскільки служив в Державній прикордонній службі. Нині працює в розвідці. Зона АТО і повномасштабна – це дві різні війни. Так, я служив в іншій структурі. Це Збройні сили, це зовсім трошки різні структури, тому так багато чого для себе я нового теж тут і побачив, і чув, і навчився. Ну і тут, принаймні, ти хоч знаєш, хто твій ворог. Вже його знаєш в лице, знаєш, в чому він ходить, тому що в зоні АТО були люди, які, скажімо так, ходили з паспортом України, але вони не хотіли бути з України. 21 квітня за зразкову службу «Віскас» отримав нагороду, а його побратим «ГУЦУЛ» – срібний «Едельвейс». Хоч вашому лиці привітати весь особовий склад батальйону, які честю виконують поставлені завдання виконують в повному обсязі і завдають противнику чималих втрат. Бажаю вам всім живим, здоровим і неушкодженим. Скоріше повернутися додому, до своїх сімей, продовжити нормальне цивільне життя. Хочеться показати цю нагороду, відправити додому, показати рідним, що я тут не дарма проводжу час, що я роблю щось корисне для цієї держави. Феєричні відчуття, тому що це відзнака бригади, штурмовиків. Дійсно, знаєш, що щось працює, ще й не дарма. Вже як буде війна закінчиться, тоді можна буде її носити. Зараз не до медалі. Військовослужбовці кажуть, зараз головне перемога, а далі повернуться до родин. У цивільному житті «Віскас» планує повернутися до роботи, ГУЦУ – до прикордонної служби. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.